Дорогі друзі, звертаюсь до вас стосовно ситуації з пальним. Більше 2 місяців в країні тривають жорстокі бойові дії. Війна забирає не лише людське життя. Російський агресор щодня і щоночі варварськи знищує інфраструктуру. Мости, дороги, залізничні об'єкти, нафтобази, елеватори, тягові електропідстанції на залізниці. Ми мали суттєве внутрішнє джерело постачання пального, допоки ракетним ударом не знищено нафтопереробний завод у наших сусідів у Кременчуці. До того ж, на мирні і звільнені території починає повертатись велика кількість людей. Чимало людей зупинилося на тимчасове проживання. Так, є напруга, але в умовах війни завжди труднощів чимало. Головне – забезпечити пальним нашу армію за можливості галузі критичної інфраструктури. А це міський транспорт, швидкі допомоги, правоохоронців, рятувальників, енергетиків, комунальну техніку. І ми намагаємося діяти саме так. Разом із тим, керівництво держави оперативно перебудовує логістику. Уряд шукає баланс між інтересами трейдерів і споживачів. На жаль, реальність війни і в тому, що ворог знищив значну частину нашої економіки. Наразі України немає вільних джерел, з яких можна дотувати знижену ціну на пальне. В таких умовах без зростання ціни на пальне не обійтися. Протягом тижня-двох очікується налагодження постачання з єдиного стабільного джерела Європейського Союзу. Отже, треба бути готовими, що ціна на певні види пального буде на рівні із сусідніми країнами. Шановні земляки, прошу вашого розуміння. Коли така жорстока війна, коли ворог вбиває наших дітей, жінок, коли знищується промисловий, економічний, культурний потенціал, який наш народ створював віками, важливо не зайвий раз кудись прокататися. Можна утриматись. Головне – все для фронту, все для перемоги, для збереження життєдіяльності територій. Слава нашим Збройним силам України за те, що ми живі. Разом ми сильні. Україна переможе.